Що ти мелиш? Говоримо правильно. Здорово, Міша. Здорово. Давно не бачилися, що в тебе нового? Та знаєш, нічого, в принципі, нового. От здав екзамен і поїхав на кілька днів в село. Михайле, здав екзамени – це неправильно. Українською правильно говорити «склав іспити». В тебе як літо? Я вчора за границі приїхав. Владе, та якої за границі? Можливо, за кордону? Одна турагенція розіграш проводила, і мені, до речі, пощастило. Словосполучення «турагенція» – це неправильно. Українською правильно говорити «турагентство». О, круто, вітаю. А де були? Та їздили в Венгрію, в Чехію, в Австрію. Такої країни, як Венгрія, немає. Є Угорщина. О, то може маєш якісь фото круті? До речі, можу показати. В одному з готелів. Вид з вікна. Вид з вікна – це русизм. Українською правильно говорити «вигляд з вікна». О, але пішли, якщо в тіньок подивимося, щоб краще видно. Давай, поки. Що ти мелиш? Говоримо правильно?